Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні наступна посилка з аукціону Віоліки. Придбав я годинники. Ось, за дуже смішні, можна сказати, ціни. Ось, тут в даній посилці декілька годинників. Часів СССР, якщо я не помиляюсь, можна сучасні. Купляли з одного продавця. Зараз вам сразу з вами подивимось. Так, все запаковано. Бумагу не викидаю. У інші. Так, тут у нас там написано. Так, тут у нас все запаковано. Ну, трошки скотчу. Разово подивимося, що ж за дивички. Тут так прийшли. І вони в робочому стані. Зараз щось запаковано. Опять скотч. Значить, багато скотчу, я не знаю. Але покупець. Продавець, так, так він вирішив, і так і буде. Годинники, все чудово, кожен окремо пакетику. Тут у нас 5 штук. За скільки придбав, буду вставляти скриншоти. А зараз разом з вами подивимося, що ж у нас тут за годинники. Годинник Слава. Надписи зроблено в СССР. Скло трошки зацарапане. Був підписний. Ну, добре, що не сильно видно. Ось. Так, інтересно, автопадово, це не автопадово. В принципі, пішли. Ось, ну, скріншот, за скільки придбав, буде в описі. Ось така ось Слава. По невеликій ціні. Тут є годинники за 1 гривню, є годинники за 50. Буду вставляти скриншоти, так, ціни не пам'ятаю. Скриншоти, за скільки ще даний годинник придбав. Так, наступний наш годинничок. Давайте такий чорний циферблат. Це у нас ракета. Ось тут уже стан у нас погірше. В часи пішли, цей годинник став, так ніяких тут автопідзаводів і не має бути. Не може бути так, мабуть, нерідна головка. Угу. Тепер все заводиться, все переводиться. Ось така ось ракета. Так, відділено в. Зроблено в СССР, тут по-русски СССР, тобто, мабуть, експортний варіант, проста кришка, можна спробувати відкрити, вийшло гарненько, ні, не хочу царапати, хай так і буде, стекло можна буде замінити і буде в чудовому стані годинник, такий ось. У нас польот. Перший годинник в мене польот. Я придбав. Також можна, нема секундної стрілки.
автомат с автоподзаводом. Ціну також побачите в описі. Скільки придбав, можна, я думаю, занести мастера. І мастер поставить секундну стрілку і буде все чудово працювати. Made in СССР. Ось такий годинник, номерний. Ціна на нього я покажу. Якщо якийсь годинник буде цінний, цікавий, зніму окремо ролик, покажу, розкажу, якщо, я ж кажу, якщо попадеться якийсь ящик. Звичав, просто замовив, смішна ціна, ставку виграв. Так, ось такий ось невеликий годинничок, правда, затертий. Ось, Росія. Противоударний. Пилі зачищеної. Ти щось в нас не йдуть. Не пішли. Стрілку і пішла стрілка. Стрілки в чудовому стані. Хоч тепер циферблат трошки такий підуставший. Ось, але стрілки в дуже гарному стані. Я думаю, що до польоту я знайду донора і ставлю сюди стрілки, які потрібно. Так, наступний наш годинник. Це вже моя палиця. Годинники мають окремо секундну стрілку. Це у нас ракета. Також Made in СССР. Противоударний напис. Може вийти трошки гарненько скрити. Це не внутрішній світ даного годинника. Внутрішній світ 15 камнів. Механізм ZIM. В принципі, більш нічого такого. Баланс живий. Зародимо. Зародимо сам годинничок. Секундна стрілка, бачу, побігла. Баланс запрацював. Ось такий ось годинничок. Підбав. Для себе. Може, не для себе, але поки придбав, бо це моя слабкість. Ракета. Ну і шостий годинник, останній годинник. Тоже на силу я придбав собі годинник світ. Світ. Тоже. Зул. Такий ось годинник. Голка підуставша. Може десь потрапиться. Так, заводиться. Також все працює. Ціну на даний годинник покажу. Оце. Секундна стрілка пішла. Це чудово, скло в чудовому стані. Ось. Гарне градуювання секундної стрілки. Ну, ось такий ось сьогодні у нас був лот з аукціони Віголіті. Рекомендую даний аукціон для колекціонерів, хто хоче придбати для себе в колекцію, так як я, годиннички. Запрошую, приймайте участь. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всіх прошу підписатися, поставити лайк, пишіть коментарі. Всім дякую, до побачення.